Міністр оборони України Олексій Резніков зазначив, що українські пілоти з нетерпінням чекають початку навчання на винищувачах F-16, аби підтримати своїх побратимів на полі бою. Резніков додав до. Е Повідомлення відео, на якому написав, пис, написав листа Санті, просивши у нього серед іншого винищувачі. Це було раніше, а тепер же, як пише міністр оборони, здається, Дін Мороз існує. Сьогодні народилася нова реактивна коаліція. Я хочу зупинитися на цих словах. Народилася нова коаліція. Народилася. Не народжується, а народилася. Українські пілоти вже з нетерпінням чекають на початок навчання на винищувачах f 16 Тепер вони зможуть підтримати своїх братів і сестер по зброї на суші та на морі, аби виграти цю війну. f 16 були створені, щоб перемогти поганих хлопців. Їхній час настав, додає міністр оборони України. Ну і продовжуючи тему Великої сімки зустрічей президента там. А, а вже все-таки відхиляючись від теми авіаційної коаліції, але ну, продовжуючи дипломатичний такий от марафон. Президент Зеленський зустрівся вперше від початку повномасштабного вторгнення із прем'єром Індії на Рендрою Моді. Зеленський е, зустрівся з індійцем в японській хірусі. Сім і агенція Франс Прес нам нагадує, що це перша розмова лідерів України та Індії після початку повномасштабного вторгнення. Індія не виступила, до речі, з різким засудженням вторгнення. Делі і Москва тісно співпрацюють у економічній площині. Зокрема, саме на Індію Росія переорієнтувала значну частину свого нафтового експорту. Хоча ми знаємо, що. А ціна, за якою індійці купують російську нафту, значно нижче завдяки західним санкціям. Так ось у твіті офіційного аккаунту на рендери Моді розміщено і фотографію з рукостисканням Зеленським, і там пояснюють, що двоє лідерів беруть участь у дискусіях з офіційними особами своїх країн. Ну і нагадують, що перед цим. Але теж там на е теренах саміту Великої Сімки президент Зеленський е зустрівся із британським прем'єром із італійською прем'єркою. Ну і найближчим часом зустрінеться із президентом Сполучених Штатів. От Отакі е новини з Великої сімки. Ну, мабуть, уже також щоб поставити. Не крапку, не крапку, поки що, а три крапки. Щоб проінформувати вас про те, що точно вже сталося на цей момент. У перечутті зустрічі з президентом Байденом, і у перечутті оголошення про надання Україні західних літаків, скажу ось що очільники держав G7 у Японії підтвердили засудження так званої Російської Федерації через її повномасштабну агресію проти України а також оголосили про намір і далі надавати Україні підтримку. Ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку України стільки скільки буде потрібно для досягнення всеосяжного справедливого і тривалого миру. Справедливого дуже важливо, що ця, це слово там присутнє в цьому формулюванні. Ну і також, знаєте, повертаючись до ріші Сунака, він у своєму твіттері також опублікував дещо і таку фразу сказав: Ми нікуди не дінемося, Україну, ми нікуди не дінемося. Так він прокоментував свою фотографію з президентом Зеленським. Чесно кажучи, от про кого, про кого, а про британців не. Не думав, що вони можуть кудись подітися, але звісно, той факт, що вкотре вони запевняють у своїй підтримці, він лише е, приємний. Він, мабуть, такий більше емоційний про дружбу між державами, і я впевнений, вже можемо говорити про дружбу між народами. Ну, знаєте, нам дуже багато років теревенили, що Росія це братський народ. Російський так званий народ, це братський народ, ну якось взагалі е, таке враження, що Росія це най, найбільш далеке від українців, е, найбільш далека народність. А от е, британці, американці, поляки, е, литовці, естонці, латвіці і представники багатьох інших країн це наші і це є наші брати. Нехай ми говоримо різними мовами, які не так схожі між собою, як українська і церковнослов'янська, наприклад. Чи як там називається російська. От зараз вони це хочуть називати. Ще невідомо, до речі, чи російська мова російська чи ні. Я от так просто на це натякаю. От, кому там вона належить, але. Так чи інакше, нехай навіть ми от десь у цих питаннях не схожі, в питаннях вимови, в питаннях спільнокореневих слів. Але ж наскільки ми схожі в питаннях цінностей, і ось саме це найголовніше, а не те, що там хтось колись говорив або мав спільних родичів, і так далі. І так далі. Ну я думаю, що зайвий раз про це нагадувати не потрібно. Всі свої висновки після 24 лютого зробили.